Як давно в Україні з'явився жовто-блакитний прапор? Жовто-блакитне знамено – це національний символ нашої держави. З давніх давен стяг був святинею, без нього військо не рушало в похід, не вступало в бій. Захопити стяг ворога означало отримати перемогу. Учені вважають, що форми прапорів, зображення на них та їхній колір залишалися незмінними упродовж тривалого часу, поки зберігалася стара народна віра. Так, ще до прийняття християнства для Київської Русі були символічними синій та жовтий кольори. Пізніше ці кольори зустрічають в гербах західних українських земель, на знаменах українських козаків, у козацькому та гайдамацькому одязі. Прапори виготовляються, як правило, відповідно до кольорів герба тієї чи іншої країни. Ці самі кольори присутні в гербах губерній, міст. Так, зі 104 гербів українських міст у 18-19 століттях у 86 трапляється жовтий колір, у 51 – блакитний. Вважається, що в гербах блакитна барва означає чесність, вірність, бездоганність, а також пов'язана з небом, повітрям. Золото уособлює могутність, силу, багатство, постійність, шляхетність, віру, справедливість, милосердя. Окрім того, воно символізує сонце. 28 січня 1992 року Верховна Рада прийняла постанову про державний прапор України. Ним став прямокутний стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг – верхня синього кольору, а нижня – жовтого. Кольори прапора – мають відбивати блакитне небо над золотими ланами пшениці, бо символами нашої країни є чисте небо і пшенична нива. З дитячої енциклопедії «Світ моєї України».